Фейкова інформація про смерть Артура Панова вигідна російським пропагандистам. Мета – полоскотати нерви українським дипломатам і близьким політв'язня. Упевнена віце-спікер Верховної Ради України Ірина Геращенко. Також не виключений варіант, що фейк поширили, аби так звані суди над українцями відбулися тихо, без зайвих свідків і самих несправедливо обвинувачуваних. Лише за участі прокурора та судді. Напередодні російські ЗМІ розповсюдили неправдиву інформацію про загибель українця в російському СІЗО. Панова затримали в Ростовській області в грудні 2015 року. Звинувачують у підготовці теракту в Росії.